Всім привіт! Вітаю, друзі, вас на каналі. Сьогодні у нас тепло. Другий день, як відпускаємо пакети. Сьогодні у нас відразу два клієнта. Так що пішліть, подивимося, що вони там роблять. Познімаємо ось бусики у нас. Пішліть, подивимося, що тут відбувається. Попитаємо, як пакети. Чи подобається, чи не подобається. Вчора відгрузили частину пакетів. Сьогодні другий заїзд. В принципі, це так. Вон відкритий вулик. Пішліть, подивимося. Хлопці, я до вас з камерою. Ви не проти? Ні, не проти. Привіт. Ви в Ютубі. Привіт. Це Славен, всі його знаєте. Це Вовчик. Вовчика знаєте чи не знаєте? Не знаю. Не знаю, ну познайомимо. Це Вовчик. Так, що тут? Мічена у нас, дивись. Була? Так, да, це та, що ми так вчора мітили. Вова відбирає сам собі пакети. У нас ми любимо, щоб клієнт дивився те, що бере. Як то кажуть, глаза бачили, що брали, да? Тепер хай повилазять. Вова, ну як, скажи, що ти, відгуки дай нам які-небудь. Вчора я забирав першу партію, 15 штук своїх пакетів, то, ну от, можна показати, дивися, от мій корпус, да, 10-рамочний, рут. Ага. Оце я забирав вчора, сьогодні на ранок я їх розширяв всі, на повні 10 рамок. Я ставив корм, ставив одну суш і ставив дві ващини. Ага, відразу. Ні, ну, треба ж сказати, що ти ж забираєш у нас шестирамочник на висадку. Так, да. Тобто шість рамок. Це пакет не чотирьохрамочний, а шестирамочний. Це повноцінна сім'я, виходить. Ну, по суті, так. Да. Чуєш, а це шість рамок, це так, для клієнтів майбутніх. Шість рамок, там воно як, п'ятачки, не п'ятачки, можеш хоч показати? Дивись, показую. Ось крайня рамка, я так, як вони в шестирамочнику стояли. Так, як стояли, так, так і ставлю. Тут перга. Є печатка, ага, забили пергою. Пергова, але вони наскільки вже були розвинуті, що і пергові засіяні вже і запечатані. Все, ну, посередині ми навіть тут без коментарів усі рамки. Ось на сонечко, щоб, ага, було видно. Ось, ось, давай, де виходив розплод, зразу матка видно, що працює. Матки ж у тебе августовські, вони так молоді, в повному, скажем так, бойовій готовності, поэтому тут, ну, в принципі, все нормально, розплода хватає. Ну, на твою думку. На мою думку, вистачає. На мою думку, на, як на такий пакет, то очень даже нічого. У, ага, мене в планах зробити з неї медовик, з цієї сім'ї. Угу. Через 10 днів з неї буде робитись отводок на неплодну матку на горі. І буде двохматочне содержання, і до соняшника тут буде два корпуса розплоду, грубо говоря. Ну, я утрірую. Грубо говоря, на два корпуса буде у нас 10-11 рамок розплоду. Ну, це те, до чого ми стремимося. По силі ми зараз от я їх всі розширяю, щоб за ними не бігати. Вчора я ж тобі розказував, я загнав матку в сотні кот. Ага. На 28-му в мене буде виход, це друга партія, виход маток. Тобто, грубо говоря, ми десь числа 22-23 будемо з них, з оцих, робить отводок однорамочний через глуху перегородку на гору. Я поняв. Це, коротше, треба до тебе в гості приїхати і, ну, в гості на пасіку. Я можу це придумати. Ні, взагалі, приїхати до тебе в гості. Можна буде колись? Можна. З камерою? Можна. Бачите, друзі, ми напросилися в гості до Вови. Якось покажу вам подорож пасіками України в гостях у Володимира Різника. Правильно? Чи Резник? Резника. Резника. Так, ну, а взагалі, ну, це ми, ну, один пакет, а в цілому пакетами, ну. В цілому оце я пойдет забирав, оце отака кондиція. Грубо, принципі, говоря, практично пойдет на всіх шести рамках розплод. Ну, треба віддати, що сьогодні ж теж 13 чи яке там травня. 13 в принципі, травня, трошки пізнувато погода. В цьому році, скажімо так, з учетом того, як в цьому році йде з розвитком пчолосімей, трошечки у нас же ж відставання, то я не рахую, що це зараз, ну, пізнувати. Ну, це, да, наоборот, ну, це сезон такий. Це наоборот, такий. Саме-саме от в наших широтах, саме-саме раніше, що то можна було забирати. А скажи, оце я бачу, те вулик
вулики, ековулик, да? Да, купляв. Я всі вулики заказував на ековулику, оце їхні дніще. Ага. Вони йдуть сітка. Ось у мене рядом, я можу показати. Вулик ще не засунув. А ну покажи. Це стоїть вулик, вже будеш слідучий пакет відбирати, так? Да? Це я буду відбирати слідучий пакет. Криші на хлобучку, це я беру в них готові. Ага. Скажімо так, оце вже от себятина. Тут саме двойка. І чого я не роблю ширше, якби цього вистачає, але цієї нахлобучки вистачає, коли ти ложиш підкормку, канді. Ні, ну це правильне рішення, ми так само будемо робити. Те саме в мене з заставними, ви ж там бачили тут. От. І сітка дно. Ну не на все дно, майже на все. Тут не на все дно, але тут є ж ось пази, я повинімав ДСПшки. Це ековулик робить такі дніща. Прикольно, кстати. Тобто вони на весну, коли от, грубо говоря, коли почали сіяти, коли всі обліталися, то можна закривати при бажанні. Так. Тобто, ні, ну прикольно буде, в принципі, да. Зберігати тепло по весні. А зимують тільки на сітки. Понятно. Ну, дякую вам. Працюйте далі, а ми пішли познімаємо. Дякуємо вам. Оце ти будеш забирати, да? Да. А ну, що ти тут забиратимеш? Раді цікавості. Ну, рамки у нас не всі з роздільниками, друзі, бо я раніше сам їх робив. Рамочки трошки різні. Ну, понятно. В принципі, є бджола. Маркер. Так, добре. Оце, піду покажу вам далі. Ось стоїть кирпичик, це теж буде пакет забиратись. Тут хорошо, тут з роздільниками. Оце, друзі, такі пакети ми продаємо. Шестирамочник на висадку. Практично 6 рамок з розплодом. Є трошки сильніші, що від бруска до бруска 6 рамок. Є трошки слабіші, що там 5 розплоду. Ну і так далі. В принципі, якось так. Ось хлопці теж щось пересаджують. Другий вже. А що тут? І тут. Так, Вова, тепер слідуючі. У нас сьогодні в гостях два Володі. Для Ютуба можна інтерв'ю? Маленьке. Як вам пакети? Ви вже одібрали вам трошки? Прекрасно. Підуть на всі 100. На всі 100. Дякую вам за відгук. Так, ну що, друзі, оце, в принципі, така у нас сьогодні праця. На матковідному точку нашому. Наглядно вам трошечки показав, так як є два клієнта сьогодні, такі пакети, вже там Володі ми відгрузили, пересадили, вірніше, в його вулики, тепер іншому Володі догружаємо. Продаємо ми пакети, в основному у нас рутівська рамка, це я розповідаю для майбутніх наших клієнтів. Тут у нас карніка, перше покоління, F1. Матки всі молоді, ми завжди продаємо з однорічними матками, навіть їм року немає. І що ще? Рамка рутівська в нас, продаємо, як правило, шестирамочник на висадку. Тобто це шестирамковий вулик фірми Apex, який мені дуже подобається, який я рекламую і буду рекламувати, бо він дійсно класний, бо ми з цих вуликів маємо найбільше прибутку, так сказати. Тому чого і не поділитися з вами не в цілях реклами, а в цілях, щоб не тільки ми такі пакети продавали, а й ви. В принципі, оце так. Продаємо шестирамочник на висадку, 6 рамок. В принципі, клієнти довольні, задоволені. Якщо комусь цікаво, можу навіть, я не побоюсь, назвати і ціну. Хоча мене критикують, навіщо, Ваня, ти розповідаєш, скільки ти заробляєш і так далі. Я ні в кого не краду, я розповідаю так, як є. Я чесно виростив ці сім'ї, чесно їх продав, тому я не боюся. Шестирамковий вулик, 6 рамок, як правило, там 6 рамок з розплодом, ну, бува трошки більше, трошки менше, не без того. В цьому році ми продаємо 1500 на висадку, в принципі, це так. Чотирирамкові, ті, хто замовляв, чотирирамкові вулики, рамки, пакети, на 4 рамки, ті, хто приїжджають з вуликами, вони забирають всі шестирамкові, бо, ну, 6 рамок з розплодом за 1500 – це практично сім'я. Туди ставиш вощину і все, можна відразу працювати.
Ну, в принципі, все, друзі. Трошки вам розповів, трошки вам показав. Поки працюють хлопці, я вирішив, якось ніколи в мене на каналі не було цього. А сьогодні, так сказати, клієнти в мене дуже гарні. Самі працюють, самі відбирають, самі все роблять. Тобто вони своїми руками дивляться, щупають, дивляться на маток, дивляться на розпліт. Все відкрито, все бачать так, як є. В принципі, так. Все, друзі, радий був з вами поділитися. У нас нарешті гарна погода, так що трошки, як то кажуть, настрій піднявся. Ну і бджолки почали літати. Все, друзі, до нових зустрічей. Запрошуємо нових клієнтів, як на матки, так і на пакети, але вже в майбутніх сезонах. Все, всім бажаю успіху. З вами був Іван Фабро. Пока.